В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. 2018-го римському клубу виповниться 50 років. За роки існування цій найвпливовішій міжнародній аналітичній організації неодноразово вдалося привернути увагу громадськості до глобальних проблем людства. У жовтні генсек клубу прилетів до Києва, аби взяти участь в Київському міжнародному економічному форумі і розповісти про глобальні виклики, з якими нам усім доведеться зіткнутися. Про те, чому прогрес не вимірюється рівнем ВВП. З якої країни Україні слід брати приклад? І чому нашим жінкам не світять 80 тисяч доларів гонорару за відмову народжувати? Генеральний секретар римського клубу Грем Макстон розповів журналу «Фокус». 24 жовтня в Пекіні завершився 19-й з'їзд Комуністичної партії Китаю, який по праву вважається в цій країні головною політичною подією п'ятирічки. А з огляду на роль піднебесної в світі, подія є однією з ключових на всій планеті і традиційно притягує до себе увагу всіх провідних мас-медіа. 2300 делегатів, що представляють майже 90-мільйонну партію. До речі, найбільшу політичну організацію такого роду у світі. Підбили підсумки роботи за минулі 5 років. Обговорили суспільно-політичну та економічну ситуацію в Китайській Народній Республіці та, звісно, сформулювали стратегію її розвитку на найближчі 5 років. Чинний голова КНР Сі Цзіньпінь залишився на своєму посту на другий термін, а його ім'я увійшло в оновлений статут партії. Він, як і Мао Цзедун, удостоївся такої честі за життя. Загалом же в статуті тепер згадуються 3 особи. Крім перших двох, це ще й батько китайських економічних реформ Ден Сяопінь, але він був внесений туди не за життя. Які рішення ухвалені Китаєм та як вони впливатимуть на світ, пише на своїх шпальтах тижневик 2000. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше.